Апеляційний суд Харківської області поставив крапку в справі про адміністративні правопорушення з боку директора Липковатівського аграрного коледжу Миколи Таркана. Ще у березні 2017 року рішенням Київського районного суду впровадження у справі було закрите за відсутності адміністративного правопорушення. Але прокуратура подала апеляційну скаргу. Якщо по суті, можна сказати, от в англійській мові є таке поняття «future perfect» – це майбутнє, яке вже сталося. І от Таркана Миколи Петровича намагались засудити за те, що в майбутньому може статися. Однак, на щастя, і не сталося. І в українському законодавстві немає відповідальності за те, що може настати в майбутньому. Тому суд розібрався, і районний, і апеляційний суд розібрався. І виніс законне, обґрунтоване рішення. Вже третій рік колектив Липковатівського аграрного коледжу веде боротьбу за те, щоб повернути землі сільськогосподарського призначення, захоплені рейдерами. Звинувачення у корупції та адміністративних порушеннях, переконаний Микола Таркан, чергова спроба завадити навчальному закладу у цій боротьбі. Декілька десятків судів виграли, декілька десятків, ми вже збилися. А нас затягують, реально займаються тим, що вигадують якісь ситуації. Тобто, таким образом вони хочуть нас взяти ізмором, а землю все-таки забрати у державної установи. Колектив воює за державну землю і повертає її в державну власність. Влада займає, наблюдає за цим. Розглянувши справу, апеляційний суд Харківської області приймає рішення. 16 травня 2017 року апеляційний суд Харківської області в оголошеному складі, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Харкова, дану справу за апеляційною скаргою прокурора на постанову Київського районного суду міста Харкова 27 березня 2017 року встановив. Дивлячись статті 294 Кодексу України про адмінправопорушення, суд постановив. Постанову Київського районного суду міста Харкова від 27 березня 2017 року про закриття провадження по справі за відсутністю дій Таркана Миколи Петровича складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 172 значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення, залишити без змін апеляційну скаргу прокурора, залишити без задоволення суддя Київ. Судове засідання по даній справі оголошується закритим. Дякую. Я думаю, що треба подякувати все-таки нашій судовій системі за ці три роки, які ми пройшли. Є судді, що б там хто не казав, і як би не казав, які ще, я думаю, крім того, що соблюдають закон, вони ще люблять Україну, наш народ, нашу землю. На щастя, це постанова апеляційного суду в справах цієї категорії не оскаржується, тому що прокурори ще б і в Київ, можливо, їздили б та доказували свою правоту. А ми свою.